Житло європейського рівня у Трускавці. Молода та перспективна команда компанії «Зелений двір» розпочала будівництво сучасного житлового комплексу. Для покупців відкрили новий офіс на вулиці Стуса на Стебницькому кільці. Люди, які цікавляться купівлею квартири, вони можуть підійти до нас у будь-який день. Навіть у неділю ми працюємо з 10 ранку по 8 вечора і отримати детальну консультацію з приводу купівлі квартир у новобудові. Зручно, бо прийшло себе багато інстанцій оббігати, і коли немає інформації, куди йти, то люди просто мечуться і роблять дуже багато зайвих метушних кроків. А так все дуже чітко, і хлопці гарно працюють, дівчатка також. Житловий комплекс споруджують недалеко від центру Трускавця. Складається із 4 секцій по 8 та 9 поверхів. Клієнтам пропонують просторі 1-2 та 3 кімнатні квартири із автономним опаленням та критим паркінгом. Також забудовники обіцяють, власники в'їдуть у свої помешкання згідно із планом. Гарантія – це наша репутація. Це той комплекс, який зараз будується у Виниках, наприклад, в якому перший будинок вже зданий в експлуатацію ще в лютому, до речі, достроково. Також зараз десь на протязі цього тижня ми здаємо ще 2 секції. У Трускавці вже закладено фундамент і з наступного тижня починається будівництво першого поверху. З першої та другої секції квартир вже майже не залишилось, тож у продаж надійшла третя. Для покупців працює приваблива система знижок – майже 20% та 35% для учасників АТО.